І зараз, власне, про політичні складові будемо говорити з політологом Ігорем Рейтеровичем. Він з нами на зв'язку. Пане Ігорю, слава Україні! Вітаю вас в ефірі. Героям слава, доброго ранку. Давайте з міжнародки почнемо. НАТО збереться на саміт ось уже післязавтра. Окремо обговорював Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів, з міністром закордонних справ Туреччини Мевлютом Чавушоглу. Там і питання і різних штук в НАТО, зокрема Фінляндія, Швеція. Ми пам'ятаємо, там така складна історія. І друге, суперважливе для України питання, це політичні рішення про можливість вивести український зерновий експорт. От що в цьому проглядається, чого нам очікувати, на вашу думку, від саміту НАТО, від дій Туреччини, яка проводить таку, ну, дуже своєрідну політику? Ну, тут багато дійсно буде залежати від того, чи дійдуть якогось консенсусу з Туреччиною, оскільки вона намагається зараз грати, як так би мовити, на кількох фронтах, користуючись своєю, ну, фактично золотою акцією щодо вступу Фінляндії і Швеції, вимагає для себе певних преференцій, але і з іншого боку, певною мірою ключі від вирішення цього зернового питання, зернової проблеми, також знаходяться у Туреччині. Я взагалі тут, ну, достатньо оптимістично налаштований, в якому плані. Я думаю, що все ж таки там дійдуть згоди по ключовим основним питанням і, можливо, розмови от про цю зустріч, яка відбудеться за посередництва Туреччини і за участі України і Російської Федерації стосовно там розблокування портів, можливо, вона вийде десь на фінішну пряму, тому що дійсно, ну, проблема вона назріла, перезріла, і НАТО тут зможе продемонструвати, скажімо так, певні наміри до її вирішення, ну і подивитися на реакцію, звичайно, Російської Федерації. Якщо, ну, реакція буде залишатися такою, як вона є до сьогоднішнього дня, тоді треба буде шукати якісь, ну, інші, скажімо, там сценарії вирішення цієї проблеми. Ну, поки що невелика ймовірність позитивного вирішення через розблокування цих портів, воно зберігається. НАТО тут може зайняти роль як такого посередкованого, ну, такого спостерігача, так і безпосередню роль гаранта. Звичайно, що Росії роль гаранта не дуже підходить, і кораблі НАТО вона не дуже хоче бачити там в Чорному морі, але в будь-якому випадку, оскільки Туреччина член НАТО, так чи інакше роль альянсу в цій історії вона буде проглядатися. Тому я переконаний, що про це безумовно будуть говорити, будуть обговорювати, ну, чи дійдуть якогось конкретного рішення, не факт, але принаймні зробити якісь, ну, подальші кроки щодо розблокування цих перемовин, ну, це реально. І ще, мені здається, одне питання, ну, його так попередньо не розглядали, але коли тут все розглядати будуть, і воно має посередковане відношення до України, це ситуація, яка зараз складається довкола Литви, Латвії, Естонії. Да? І оця історія з забороною там на транзит певних вантажів, які були запроваджені щодо Калінінградської області, так чи інакше буде в фокусі уваги Альянсу, оскільки Литва, вона член Альянсу, да, і зрозуміло, що ті рішення, які вони приймають, і ті погрози, які йдуть в бік цієї країни з боку Російської Федерації, Альянс на них повинен якимось чином відреагувати. Тому я не виключаю, що можливо якісь нові військові навчання або перекидання додаткових військ, те, що ми в принципі спостерігали останні кілька тижнів, можливо, зараз і тенденції вони певною мірою посиляться. Ну і зрозуміло, що Україна за цим дуже уважно буде дивитися, бо це буде відволікати в тому числі увагу Російської Федерації, створювати якусь додаткову точку напруги. Ну а об'єктивно, якщо вона виникне, можливо, у Росії просто на нас трошки буде менше увага звернута. Це позначиться на тій ситуації, яка зараз на українських фронтах саме складається. Ну, власне, а якщо НАТО, яке ми часто чуємо, називають беззубим, по суті, НАТО взагалі може щось як організація, ну, зробити, а не лише обговорити? Ну, там натівські конвої морські для того, щоб вивести український експорт, або там ще щось, що може вирішити НАТО, аби показати свою взагалі спроможність до дій, а не лише до поговорити? Ну, вони безумовно можуть такий сценарій розглянути. Зрозуміло, що Росія категорично буде ньому опиратися, бо це ж розписатися у власній неспроможності, і всі ті істерики, які вони запроваджували і запроваджують стосовно війни там з НАТО, да, і розширенням НАТО, вони можуть набути нових обрисів, якщо ці кораблі війдуть в Чорне море і будуть допомагати вивозити українське зерно. Але тут можна піти трошки іншим шляхом. Тобто це будуть військові кораблі країн НАТО, але вони можуть діяти під егідою Організації Об'єднаних Націй. Наскільки мені відомо, такий варіант розглядався, і про нього достатньо серйозно говорили, що це можуть бути там британські, наприклад, кораблі, або американські, або там ті ж турецькі кораблі, але вони отримують мандат не НАТО, а мандат Організації Об'єднаних Націй.
І таким чином, ну принаймні формально, Росія зможе, я розумію, що це дуже дивно виглядає, але десь зберегти обличчя для свого внутрішнього споживача і говорити, що це не кораблі НАТО, а це кораблі ООН. Але ну зрозуміло, що ну брати участь там будуть безпосередньо військові альянса. І всі інші сценарії вони передбачають певне загострення, на яке НАТО поки не хоче йти. Але тут є один нюанс: якщо Росія своїми подальшими діями просто не змусить НАТО реагувати по-іншому, тобто ми зараз вже бачимо, що ця реакція вона потроху починає набирати обертів. І перекидання цих військ і розмови про посилення в першу чергу американського військового контингенту в деяких країнах Центрально-Східної Європи, вони ж не на порожньому місці виникли. Це в тому числі реакція на ті агресивні дії заяви, які робить Російська Федерація. Можливо, після ті істерики, які вони влаштували стосовно блокування, як вони кажуть, цього анклаву Калінінградської області, ці процеси вони суттєво прискоряться. І ми бачимо, що деякі країни, от Естонія, наприклад, да, вона прямо вже публічно звертається до керівництва Альянсу і говорить, що наявні плани оборони цих країн вони не влаштовують, наприклад, Естонію. Да, вони хочуть інших планів, вони хочуть посилення там відповідних військових контингентів. То я не виключаю, що ця зустріч вона стане певним тригером, і ці процеси суттєво пришвидшаться. Об'єктивно все іде до того, тому що на агресивні дії Росії, на проведення якихось додаткових навчань, додаткових там військ на цих кордонах, НАТО повинно реагувати, ну і реагувати достатньо активно. А от, власне, ставки ж постійно підвищуються. Знову була зустріч Путіна з Лукашенком. Наскільки я розумію, російський диктатор хоче схилити свого васала для того, щоб задіяти його збройні сили в Україні. Чергові погрози, розповіді російських посадовців про те, що вони будуть в першу чергу бомбити Лондон. От як нам на це реагувати? Ну, нам це треба, зрозуміло, брати дуже уважно до відома, і ми повинні тут розуміти, що Росія, вона намагається відразу діяти на кількох фронтах. Бачачи, що в них не дуже виходить в Україні, і, до речі, судячи навіть ну, з цієї зустрічі там Путіна і Лукашенка, Путін поки Лукашенка до кінця ще не схилів до прямої участі Білорусі у військових діях проти України. Він ще якось опирається. Наскільки його вистачить, ну, це питання на сьогоднішній день відкрите. Але тому, може, і не дивно, що з'явилася тема, яка пов'язана безпосередньо з Калінінградською областю. До речі, ініціатором цієї теми виступив не Путін, а виступив Лукашенко. Судячи з деяких заяв навіть Путіна, він дещо був роздратований саме такою ініціативою, тому що він, мабуть, хотів говорити про одне, а Лукашенко достатньо майстерно перевів тему, ну, принаймні так здається на перший погляд, да, перевів тему на зовсім інший, скажімо, бік, не на Україну. І Путіну тепер придеться на це якимось чином реагувати. Але тут треба чітко розуміти, що Росія і далі буде тиснути, якщо Литва буде залишатися при своїх позиціях і не буде змінювати правила цього транзиту, то росіянам придеться щось вигадувати, крім якихось заяв. Я, ну, чесно кажучи, не дуже вірю в якесь там пряме військове вторгнення, тому що, ну, по-перше, немає поки що передумов, хоча якісь там провокації вони можуть, звичайно, влаштовувати. Але міра цих і межа цих провокацій, що безпосередньо буде відображатися в тому числі на Україні, тому що ми ж повинні чітко розуміти, що якась частина сил буде звідси тоді перекидатися на ті кордони, або вони просто не ведуть в Україну, тому що будуть стояти на тих кордонах. Так от, міра цих провокацій якраз і буде залежати від того, як на це буде реагувати той же Альянс. Якщо Росія починає зараз військові навчання в Калінінградській області, то, мені здається, адекватною відповіддю були б такі ж самі навчання довкола цієї області, які б проводили країни НАТО, які би показували, що вони з повною серйозністю ставляться до цих погроз і готові на них відповідним чином реагувати. А Україна в будь-якому випадку, я розумію, що, можливо, це дещо цинічно звучить, але вона, ну, ми виграємо від того, що Росія розпиляє свої сили, свої ресурси, шукає якісь додаткові точки конфлікту і в'язується в все більш і більш глибокий конфлікт безпосередньо з НАТО. Тому що це буде прямо відображатися як на рівні військової підтримки України. Ну, вони будуть бачити і розуміти, що нереально можуть бути наступними, тому треба більше допомагати Україні. Ну і плюс я ще раз наголошу, що це буде відволікати певною мірою сили Російської Федерації, які і так не є безмежними. І зрозуміло, що чим більше військових поїде на ті кордони, тим менше їх з'явиться на території нашої країни.
Ну, якщо так буде, то це вже, як це, уже хліб, отак, хоч щось, що робить наше життя трошечки легшим, хоча легкого життя ми точно не очікуємо. Слухайте, тут ще одна історія, яка сталася, і це вже не перший отака публічна навіть перепалка, я інакше це не можу назвати, чи там непорозуміння, коли, значить, в соцмережах написали про відступ Збройних сил Сєвєродонецька, заступниця міністра оборони тут же вийшла з комунікації, написала в Фейсбуці, що ви такими повідомленнями, тим, що аж занадто поспішаєте, ви заважаєте Збройним силам України. І от тут питання суто, суспільно-політичне. Чи варто розглядати якісь варіанти, наприклад, цензури? Чи це має бути лише на свідомості? Тому що є, правда, публічні діячі, які, просто поперед батька в пекло намагаються щось якомога швидше опублікувати, щоб зібрати собі весь вал там лайків, шерів. От що з цим робити, і чи має бути тут якесь політичне рішення? Якийсь елемент військової цензури, він безумовно повинен бути присутній. Це, розумієте, характерно для будь-якої демократичної країни в тому числі. І ми повинні чітко розуміти, що цензура в звичайному житті і цензура під час війни – це трошки різні речі. І тому якісь такі подібні правила, їх можна називати цензурою, а можна називати просто правилами, певними там принципами. Вони повинні безумовно бути розроблені. І хотілося, щоб в першу чергу наші публічні особи цих правил дотримувалися. Але розумієте, оця історія з Сєвєродонецьком і, відповідно, заяви, які прозвучали з Міністерства оборони, вони виглядають дещо дивно. Чому? Тому що знов шукають журналістів, які перебувають фактично в зоні ведення бойових дій, на передовій, які спілкуються з нашими військовими. Вони щось зрозуміло пишуть, і це щось може там не дуже може подобатися Міністерству оборони. До речі, подібних заяв від Генерального штабу не поступало. От саме конкретно цієї ситуації, що достатньо показово, бо тут треба все ж таки розрізняти, що Міністерство оборони – це політичний орган, а Генеральний штаб безпосередньо займається тактикою і стратегією. Але тут є, як то кажуть, знаєте, нюанс. Якщо говорять про необхідність запровадження певних якихось обмежень, то ці обмеження повинні розповсюджуватися тоді абсолютно на всіх. І на тих, хто представляє владу. Ми знаємо, що в нас деякі радники дуже багато всього розказують про оточення, про небезпеку, про необхідність відведення військ, але їх чомусь, знаєте, як кажуть, не одергивають, да? Їм, в принципі, дають можливість такі заяви робити. Але якщо такі заяви починають... Більше робити того, люди... деякі люди зроблять заяви, що війна закінчиться через 2-3 тижні і все буде спокійно. І це теж у мене величезне питання. Розумієте, і дивіться, це ж легітимізується тим, що ці люди мають певний статус, офіційний. І зрозуміло, що до їхньої інформації прислухається, як до інформації з офіційних джерел. І, знаєте, заяви там про оточення, про складне становище і так далі, вони чомусь не цензуруються представниками того ж Міністерства оборони. З іншого боку, якщо про це пишуть якісь інші журналісти, які можуть дозволити собі якісь там критичні певні заяви по відношенню до представників, от я знов підкреслюю, не команд командування Збройних сил, тому що такого не було. А, наприклад, політичного керівництва, то відразу в їх бік іде певна критика про те, що вони щось не те кажуть. Тому, якщо ці правила повинні стосуватися всіх. Ці правила мають стосуватися всіх. Я просто пам'ятаю з історії, коли, наприклад, у Великій Британії під час Другої світової війни для всіх фотокореспондентів існувала окрема процедура. Що би ти не відзняв, ти мав віддати негативи, а тоді тільки ж на плівку знімали, та у спеціальне місце, там цю плівку проявляли, а тобі віддавали тільки ті кадри, які можна публікувати. Я розумію, що Велика Британія з їхніми традиціями свободи слова, журналістських стандартів, партії і таке інше, вона це запроваджувала під час Другої світової війни, і це у них так працювало. Напевно ж, неможливо це зробити, забирати у всіх негативи от зараз, у 21 столітті. Тут питання, можливо, якоїсь публічної комунікації, суспільної комунікації, яка є недостатньою. Безумовно, це є, але дивіться, ці правила треба було від самого початку відпрацьовувати. Я переконаний би, що тоді цим правилам цього президента Міністерства оборони ми такі проблеми на сьогоднішній день не маємо, що є певна неузгодженість і певні питання до журналістів, які просто роблять свою роботу.
Добре, тоді ще одна історія, яка у нас останніми кількома днями живе, це, власне, викрита мережа російських агентів, Деркача і його поплічників. От, власне, що нам варто про це думати? Ну, прізвище Деркач називали як людину, яка працює на Росію досить давно. От тепер уже і СБУ, що називається, почухалося. От що нам про це думати? Що нам думати про тих людей, які працюють свідомо чи навіть деякі несвідомо на ворога? Ну, нам треба розуміти, що це, на жаль, не останній випадок, про який ми говоримо. І я думаю, що певна кількість подібних агентів ще в наших спеціальних службах, у владі взагалі, ну тому що, ну там, наприклад, народні депутати, вони ж є також представниками влади, да? Вони залишаються і вони можуть займатися речами, які шкодять безпосередньо там територіальній цілісності, суверенітету України, взагалі національній безпеці. І це об'єктивна проблема, тому що ще після розпаду Радянського Союзу, ну, зрозуміло, що та ж Російська Федерація, вона активно працювала над тим, щоб мати певну базу подібних прихильників, якихось там сплячих агентів, не сплячих агентів. А після 2014 року вони свою діяльність дуже сильно активізували в цьому напрямку. Тут єдине, що дивує, що по деяким особам, ну от Деркач, якого назвали, да, ця інформація, вона циркулювала в тих же ЗМІ, ну, мінімум кілька років. І ми знаємо, що в 2020 році проти нього навіть санкції вводили Сполучені Штати Америки, але це чомусь це не стало приводом для наших спеціальних служб займатися його конкретною такою розробкою, да, на сленгі цих спеціальних служб. Вони чогось прикинулися лише в 2022 році і сказали, що назбирали якусь там достатню кількість інформації. Хоча зрозуміло, що треба було це робити ще тоді, коли з'явилися певні до нього питання з боку, в тому числі наших партнерів, які з до санкційного списку його вносили, і так далі. Другий момент, знаєте, отут ну, але це стоп, саме секундочку, політичні... секундочку. Але саме тоді так, пан Деркач разом з народним депутатом від монобільшості Дубінським проводив «Слуги спільні народу», прес-конференції. Так, так, так. От я ж хотів би про це сказати, що це саме політична історія. Розумієте, що до неї не зверталися тоді, тому що була присутність деяких представників влади. Наступний момент, коли були запроваджені санкції проти Деркача вже з боку Ради національної безпеки і оборони, це все одно не стало приводом для проведення якихось активних слідчих дій. І тепер ми виходимо на третій, найголовніший політичний момент. Я далекий там від якихось теорій змови і так далі. Ну, зверніть увагу, історія про Деркача виходить в публічний простір тоді, коли активізуються розмови про необхідність заміни керівництва Служби безпеки України. І про це говорять, і про це пишуть, в тому числі в закордонних виданнях. Тут відразу СБУ демонструє таку активну роботу, що вона розкрила цілу агентурну мережу. Тому все це не дуже добре виглядає з точки зору системної роботи і з точки зору того, що в нас приділяють достатню увагу взагалі з, ну, боротьбі з подібними агентами, яких, я ще раз підкреслюю, в нас явно, ну, залишилося ще, вони є. Тут є як об'єктивні моменти, багато хто з Радянського Союзу походить, спільно там з росіянами десь навчалися, мали якісь там інші контакти, зрозуміло, що їх могли вербувати. Тому нам потрібна серйозна перевірка і, я не побоюсь цього слова, серйозна професійна, не політична, а професійна люстрація в спеціальних службах, оскільки от війна навіть з Російською Федерацією показала, що на превеликий жаль в армії таких, ну, зрадників, там людей виявилося надзвичайно мало, їх практично немає. А от в спеціальних службах, які пов'язані з політикою, їх виявилося достатньо багато. Треба частіше дзвонити Баканову про того чорта. Пробачте, я цитую президента України Зеленського на одному з його на одній з його зустрічей. Дуже дякую за розмову. Дуже дякую, що роз'яснюєте. Ігор Рейтерович, політолог, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.